Польщі почався повселюдний перепис, який продовжений до кінця сентября. Яка різниця між переписом Словакії і Польщі? 1 апреля почався в Польщі національний повселюдний, як вони кажуть, всенародний перепис 21. Формуляр заповнити можеш на сайті, там указаний спис говн Польща. Це займать пару хвиль, вони пишуть нам у своїй статті, наші русини Лемки. Но про національні етнічні меншини добавили поляки ще більше, ніж словаки. Ушитки переживають тому, що лемковські етнічні меншини такий же, щоб усі особи, які чують у собі меншинову приналежність, кстати, вони то пишуть в статтях, аби зробили то майскорше іще в інтернетовий час. Кстати, предлагають молодим, аби допомагали старшим людям в інтернетному переписі, старшим жителям. Доповнюючим методом може бути телефонний перепис, а ведь напряму при допомозі переписного агента, як поляки називають рахмайстра. Тобто, любими способами пробуждають наших лемко-русинов, аби ці люди не лінували записатися. Бо ведь ми пам'ятаємо, як у нас в Україні робив останній перепис при цареві Горохові, що був, і тоді не дали нам, русинам, ні віддільну запись. Думайтеся, у Польщі цілий набор, язик твій, язик дома, язик материнський, всі нюанси, а у нас навіть русинської національності язик взагалі не вспоминалося. О, якби ми, русини Закарпаття, живемо в Україні, так чекаємо тот перепис, хоча знаємо, що дуже може бути, що так легше поламлють його, як і тот був недостовірний перепис, коли не далися русинам записати. Як пам'ятаєте, відмінили закон Ківалова, де русинський язик був признаний регіональним, тобто язиком не лише національності русинської, а й людей, які живуть в Закарпаттю. Ми сьогодні твердимо і легко доказуємо. У Закарпаттю русинський язик регіональний чому? Бо ним владіють цигани, мадяри, румуни, євреї, поляки менше, бо тут не живуть словаки, і руські, і українці. Так що донині у Закарпаттю іменно русинський язик є язиком міжетнічного общення.